опора фіксувала в межах області випадки проблем при транспортуванні бюлетенів, документації до ТВК, зокрема, відсутність пломб відповідних на документації, це відсутність або незакриті секюр-паки, де мають бути протоколи. І на даний момент на ТВК продовжується процес прийому документів, протоколів, виборчих документів від ДВК. І опора фіксує окремі випадки переписування протоколів в або біля ТВК.